Який серед позивний? Айболіт. Ось він написаний. Можна. Ну так. Позивний Айболіт. Все, що треба для надання першої медичної допомоги 300-му. До війни я працював в аптечній мережі. За освітою я фармацевт. Закінчив Харківський національний фармацевтичний університет. Отримав вищу освіту. Працював в аптечній мережі. Починав свій шлях від фармацевта, первостольника, як називають. Також працював в офісі та й регіональним управляючим аптечної мережі. Працювати дуже подобалось, але 24 лютого в мої двері, можна сказати, постукалася війна. Коли я йшов в військкомат, в мене не було пріоритету, щоб саме бойовим медиком. Не було такого, що якщо мене не поставлять бойовим медиком, то я там не буду або не хочу. Ні, в військкомат йшов з одною метою – захищати Україну, захищати свій дім. Якби це там пафосно не було сказано, але прошу, іноді прошу, щоб моїми руками Бог дав можливість цьому хлопцю жити повноцінним життям. Якби це пафосно не звучало. Така, із небагатьох професій, коли всі раді, коли в тебе мало роботи. От. Так що так. Щось схоже на рибалку, так? Так, да, точно. Ось так весь день так можна просидіти. Тось. Потім на вечір пин. Та в любий момент. Вечором, вночі, під ранок, люба секунда, любий момент, всього чергування. Іменно хайдок, нормально провірить стан розходини. Прийняв прийом. Присідай. На, я ж кажу, ну я почувствував, що щось черкане. Трошки. Тому зараз буде завтра буде синяк на голову хлопця. Давай це подивимося. Там мозку? Чергування пройшло відносно спокійно. Було два поранених, 2/300 вночі з акубаротравмами. Та з одного була різана рана коліна. В принципі, евакуювали їх достатньо швидко. Наша точка евакуації поранених, там, де ми заступаємо на чергування, ну, вона знаходиться безпосередньо дуже близько до переднього краю. І можна так рухати. Ну, так, в зоні активних бойових дій, тобто майже кожної зміни артобстріли, РСЗО, це може бути град, касетні боєприпаси досить часто зустрічаються саме по нашій точці. Касети, град, робота танка. В рамках взаємодії з підрозділом Збройних сил України, з 30-ю ОМБР, надаємо допомогу хлопцям, які стоять на передньому краї, хлопцям Збройних сил України, суміжних підрозділів, також були поранені у нас з інших бригад. Всі підрозділи, які задіяні і взаємодіють між собою і беруть участь у бойових діях. Медичний кулак у нас спільно з прикордонниками зі Збройними силами. Медичний фронт. Медичний фронт, так.